спав. Це той урок, що не спав. Є сімера. На сьогодні. І ехо. Маю. Я сам з дураки. Для вас подарунок. Чок. Подарунок. Ага, дураки – це чок. Адоро – це подарунок, а дураки – подарунок. Не, кулі-пулаки, коріці-коріцаки. Поліці-поліцаки. Коріці-коріцаки. Астеномос. Астеномаки. Еці. Астеномаки? Не. Це поліцейські? Не, астеномос. Астеномос. Понял? Астеномос. Астеномос – це поліцейські. Вивчили нове слово щойно. Амесос. Амесос, щойно. Амесос. Так. Перепрошую. А ви не застосовуєте методи мнемонічної пам'яті, щоб запам'ятовувати? Ще як? Ти зараз побачиш як. Методи асоціації. Зараз буде махати руками, так що все запам'ятається. Ні-ні. Ти відео не дивився просто. Та я там пройшовся. Не вріазо! Не Моніка спрацьовує моментально. Артистичний талант до вишні. Господи, благослови на цей урок у мене Ісуса Христа. Амінь, дай мені цього. Навчи нас, Господи. Офеос на мафімас, на маздосі кані мафіма, на каталені та пив'я, еме на києво на каталену тус, офеос на масфої фісі, та іме і ніс ерлоїз мені, на маздосі і благія, сепе карамо, офеос, фусі мас. Це була молитва, що Бог нам допоміг. Розумієте, і навчав. Я поняв, що це була молитва, прошу. Офеос – це Бог. Теос. Ну, давайте з'ясуємо, прошу. Офеос – намаз твої стісні. Як? Офеос – намаз. Для на... Намаз. На. Намаз. На. Вої стісні. Нет. Воїфія. Не знаю. Воїфія. Воїфія. Я не знаю цього слова. Ну, покрий, нас проведи, нас настав, ну... Ясно. Ти собі десь пишеш ці слова? На маздосі мафіма. Мафіма – це тебе навчання. Так, дай нам навчання. А на маздосі? На маздосі, тобто в мене. Досі. Ну, Діно, досі, на нас досі, да. До нас дає навчання, на нас досі має. На майбутній час, ага. Є. Евлогія. Евлогія. Благословення. Благословення. Да. Та іме еміс евлогізмені. Щоб ми мали благословити? Та іме, да, ма, ну, дай нам, будемо ми благословені. Ага, да будемо, да? Да, да будемо ми... Хай будемо благословені. Да, окей. Що ще я казала? Я просила на офеос, на сейхі каталаві та педія емена. Щоб діти розуміли. Каталаве, каталаве – це розуміє. Так, каталаве – емене. Тобто я – емене. Емене – це вас, так? Да. Щоб діти мене розуміли. Та підія – це діти. Підія – діти. Так, у каталаве – кейго тус. Я зможу закупити. Фа. Це ехо. Щоб мали... Каталаве. Розуміння. Кейго тус. І его тус. Тус. Каталаве – це розуміння, так? Ага. Тус. Тус. Масас, тус, мус. Тус, так. Нас? Вас? Мас? Мене. Я, щоб я розуміла їх. Тус – це їх. Тус. Їх. Тус. Так, зараз ми будемо це лопатити, то перший раз. Ну, десь отак. Я зараз не можу просто повторити. Я, не лягає. Ділади. Це гаразд, подолади. Лоди. Як? Ділади. Ділади.
сімера. Я творець. Лев. Я сьогодні. Его до раки. Препі. Каноніка. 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 Зазвичай. А хто то до раки? Ці подаруночки. Не. А хто то доро? А хто то доро? Я дарую. А хто то доро? Препі. А хто то доро? Препі. Не знаю. Авто. Це. Ця. Авто. Те. Те. Той подарунок. Ну, да. Той. Той подарунок. Дескала дінести спроти мартима. Діна дає. Дескала. Навчає. Дескала. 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 Його і ми дескала. Я вчитель. Дарскала дінести спроти Матима. Вчитель дає спроти Матима. Сти спроти Матима. На першому занятті? Не. Проти це перше, типу Матима це заняття. Мати. Вчитель. Дідаст Господь, знаєш, дістав. Так. Его ліго аргіза. Я. Ліго аргіза. Господи, поможи мені, ліго, не знаю. Прохорімено аргізо. Прохорімено аргізо. Антоніміно. Автоніми? Антоніми. Прохорімено – це подвинути, аргізо – це що, тормознути? Ець, аргізо. Не трозвинути. Це пізнилося. А, перепрошую, я не то. Не, нормально. Ти це пізнилася. Ліго аргіза. А ліго що тут значить? Ліго, пола, ліго. А там є відмінки? Є, завжди з відмінками, аби розібратись, що мова взагалі. А ліго як там сказати, запізнилась чи запізнитись просто? Запізнююсь? Чи запізнюватись? Якщо аргізо, то це я зараз роблю. Якщо я кажу аргіса, то це я зробила один раз в минулому часі. Це теж відмінки, це як англійський, так? Ти? Що? Ну що? Типа що? Типа, так? Типа, так. Типа, так. Типа, так. Ніщо, типа, так. Ксехасити ти, певно. Ало. Але. Номізо. Номізо. Нема значення. Керозен фігі. Кератиновими фігами. Ну, кладі номер два. Це мнемоніка. Керо це робити. Ало, кероден фігі. Ден не в кінці. Ден фігі. Ден фігі. Ілюша фігі кегрізі. Я знаю, що фігі це і ти, типа. Охі. Ілюша фігі кегрізі. О, господи. Не знаю. Фігі. Фігу викачу. Ні, фігі це уходити. Но. Ну, керо. Ден фігі. Фігі уходити, правильно? Керо це робити. Ні? Керосу. Керо. Керо. Керувати. Керо. Керувати. Полі керо ксехасуме кафе мера. Розправляйся. Полі керо кафе мера ксехасуме. Я думаю, що керо це робити. Дулья. Ергастія. Ні-ні-ні, і ще... Ти не-не-не. Правильно, але... Докси до феос. Ні-ні-ні. Керо, енестотас і не ти. Не розумію. Енестотас, ти і не. Енестотас – це час такий. Не, енестотас і не керостин граматики. Керо – це час? Докси до феос. Підожди, а як це слово буде робити? Не дулья, а інше, що є? Ергастасія, ергастія. Ні, ні.
Дулеві літургії. Асансер літургії. Це допоміжне дієслово, яке означає, що щось роблю. Минулого разу. Дулево. Дулево. Ну, роблю дулево. Дуліан дулево. Не-не, то інакше було. Минулого разу вчили. Треба було послухати той рок, я забув. Там було таке слово, що роблю, але не роблю воно, значить, як модальне. То не до роблю було. А до чого? То було до є. Є, маю, я. То було з емена, не війни. Да. З ехо. З Тетяною ви розбирали, правильно? Не, з вами. Зо мною. Угу. І там було допоміжне слово робити щось. Але воно значило не літургії і не для... Кано. Кано. Похоже на керо. Кано. Як воно використовується? Кано, я роблю щось. Де воно додається? Сателеонуме методоро, кефагірізуме гетокано. Індакси. Так, і ще раз можна? Сателіонуме. На кінці. Гіатодоро. Для гіатодоро, для подарунку? Не. Ке санігуме гіатокану. І для... Аніго. Відкривати. Санігуме гіатокану. Дакші? Ні. Тора і між міламе діадоро. Сателіонуме. Діалого г'ядоро, кефаанігуме діалого г'якано. Тільки помаліше, я майже все розумію. Его мілао сіга сіга. Ісі шакуте. Его метін Тат'яна меліша. Але еміс тота міламе г'ясас, ке міламе сіга сіга. Це... Сіга сіга. Τώρα εγώ κόβω κάθε λέξη και μιλάω όχι γρήγορα, μιλάω σιγά σιγά. Говорите помаленько. Εγώ μιλάω σιγά σιγά. Я говорю помаленько, сιγά сιγά це помаленько. Τώρα εμείς τελειώνουμε διάλογο. Ми закінчуємо діалог зараз. Το κείμενο, το διάλογο, για το δώρο. Для подарунку. Кетоанігуме гіатокану. Індакші. Для кетоанігуме. Кетоанігуме. І для подарунку, і для відкриття. Кано. Лексі кано. Я роблю щось. Я не розумію цього речення. Я взагалі конструкції не розумію. Для подарунку і для... Що там може бути сказано? Кето... Тора еміс. Тепер. Тора. Зараз. Еміс та телеонуме. Еміс. Діалогу. Ми для закінчення діалогу. Метафразте состо сто керо. Прикладай правильно, точно. То керо. Точно. Керо. Час. Не. В правильному часі. Тора і місце телеонуме діалога я то доро. Зараз ми закінчуємо діалог я то доро. Для подарунку. Не. Про тиніє. Подарунку. Тиніє. Я? Тиніє. Тиніє. Крапка що? Не. Тиніє, крапка. Кемета. Кемета. Для зміни? Кемета. Не знаю, що це. Мета потім. Потім. І потім. Ке мета. Та міламе. Та кануме діалого. Будемо говорити. Я до лексі кану. Діалог. Вести діалог про слово кану. Не. Індаксі. Розумієш? Розумієш. Індаксі. Індаксі. Як це? Індаксо? Індаксі. Індаксі, навіть якщо я, его індаксі. Добре, ну добре. Індаксі це добре чи розумію? Індаксі це каталавеніс. Каталавено. Індаксі. Розумію. Індаксі. Его номізо, то керо ден фігі. Номізо це називати?
Номіжо. Як думаєте? Номіжо. Я думаю... Токи роден фігі. Що... Час... Ден фігі макрія. Ден фігі це одне слово? Покинемо чи що? Ден фігі макрія. Ден фігі. Я не знаю, як фігі тут перекласти. Ден це ні. Не пішов? Не, сусто. Багато. Макрія. Макрія далеко? Не. Що ж, часами ми далеко не продвинулись, ви маєте на увазі. Ні? Токеро. Час. Ден фігі. Не триває. Ден фігі. А крібош ми та фрасте? Я не знаю, як точно у фігі прикласти. Фігі гірізе. Фігі гірізе. І ти приходити? Не. Токеро ден фігі. Час не пішов. Макрія. Далеко. Це не має змісту слово, до речі. Час не пішов далеко? Як це? Час не ходить нікуди. Перепатає. Ходить? Не. Може минулий час? То минулий. Вона сказала, що час не пішов далеко. Що це значить? Ну, час пройшов, але... Ротисте еліника. Запитайте по-грецьки. Тісім вені. Состорга. Похвалили ті, це що сімейні означати. Пам паракадо. Дураки! Дураки. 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 То треба відсунути. Ділади. Ділади. Швидко піде справа, я бачу. Сосаресі. Сосаресі, не знаю, що таке сосаресі. Сас аресі, ден муаресі. Сас аресі. Я не знаю слово аресі. Хоча воно... Муар... Куди? Сіга. Сіга, сіга. Чи? Мало не впало. Ні, воно нахиляється. Як це не бійся, як це буде не бійся? Фовати? Фово. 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 Фовос, так? Да? Страх. Фовос це що? Фовос, страх. Не фовати. Енергетики фоні, паситики фоні. Що таке фігі? Фігі – уходити. Іти геть. Фігі, а назад я не запам'ятаю. Ола. Ола. Я фігі. Я фігі. Перпатао. Перпатао ходити. По. По ходити, так? Да? Перпатао по. Фігі, іти геть. Дакс. А як це буде протилежно, ви казали? Фігі. Гірісі. Гірісі. Гірізі. Гірізі. Дуже цікаво. Гірізо. Приходити. Гірізі. Назад. Фігі і гірізі і ало его фіго. Его фіго, его гірізо. Его гірізо. Ділади. То прото. Альфа. Есіс гірізіс. Его гірізе сімера або то хоріо. Его. Автос. Автос. Автос ти кани? Гірізіс. Не? А, не, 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 не. Автос гірі... Зіз. Зе. Гірізе. Его денцела... Ти денцела сімера на кого то ти фалі сас? Я на кані те мафімо авто. Є ти пара полі. Е ми стаматисуме, ми ден перпатаме просто. Даксі. Ладно. З вами спорити безполезно. Гама. Влепуме позграфуме. Читаємо написано. Влепуме. Влепуме. Позграфуме. Влепо це... Ні, влепуме це дивитися. Не. Дивимося. Позграфуме. А пос це що написано? Пос.
Що? Пос. Пос. П'я. П'йо. Пос. Що? Кап'я. Відмінки. Пос. Окей. Пос графуме. Пос на? Пос графуме. Посо простізе. Скільки? Пос. Чий? Пос графуме, діаграма. Я би сказав, що. Нет? Пос графуме, як пишемо. Як? Пос це як? Пос графуме, пос перпетами, пос каталавените. Ну, я не міг цього надати. Як ще графуме? Графуме, графо, графуме. Графуме – це типу ми, як ми пишемо. Енергетики фоні, пафетики фоні. Пафетики фоні. Графу писати, его графу я пишу, графуме – це типу ми пишемо. Так? Окей. Ні? Енергетики фоні, пафетики фоні. Це якісь активні посильні дієслова. Сусто. Але це не понятно. Графо. Графо писати, ну. Графомені. Графомені. І не пафетики фоні. Енергетики фоні, графо. Графомені це писати. Да? Це абракадабра, поки що. Графомені. Мені це що? Хтирізо. Там алія. Хтирізо. Хтирізо. Розчесувати. Там алія. Волосся. Алоє го. Але я. Іме. Має. Іме. Хтирізмені. Розчесено. А в той не пафітики фоні. Енергетики хтирізо. Пафітики. Активне це хтирізо. Це розчесувати. Не. А пасивне це... Пафітики. А в той тікано его. Меса поесена. Ну, наді мною зробилася дія. Не, еце. Тобто, як пишеться, да? Графуме – це як воно пишеться, правильно? Посграфуме. Посграфуме – як воно написано, як пишеться. Посграфуме. Як? Посграфуме. Пишеться. Не, полікеро. Посграфуме. Багато в різних часах. Фу-ме. Фу-ме. Еміс гра-фу-ме. Я через то так і думав, що стосується особи, а не часу. Еміс гра-фу-ме, це ми пишемо. Так? Не, але еміс гра-фу-ме полікеро. В різних часах. Сам діамазо. Его діамазо, Еліника? Я пишу, ти пишеш, ми пишемо. Там час взагалі не означений. Я думаю, що це, ну, якби... Не, состомі лати. Правильно. Состомі лати. Ало. Але. Валуме кекіро, каталавенуме, алазі кек'якіро. Розуміється часто. Алазі. Не, еміс препі каталавенуме, то хроно. Тобто, я маю питання таке, графуме. Це мова йде про час, чи йде про те, що ми? Ке авто, ке авто. То ідіо телеоне. І одне, і друге? То ідіо телеоси ехі, по авто то ехіте бердефтика. Короче, це заслабне таке. Охі, охі, і не евколо. Ліго бердевите. Ого. Бердевите, то м'яло бердеві. Де нехі каталаві. Немає розуміння. Бердеві. Незрозуміло. Не. Бердеві – це незрозуміло. Не. Бердеві. От нове слово. Так слова вивчається. Бердеві. Не розуміє. Незрозуміле. Да? Бердеві і не сам салата. Ну, типу як салат, да. Не. Бердеві. То м'яному бердеві. Бердеві. Не. Еці. Є ти хронос. Тому час. Γιατί χρόνος και πρόσωπο. Πρόσωπο. Εμείς. Для особи. Και για χρόνο. И для часу. Το ίδιο τελεώσει.
Використовується одне не. Закінчення. Не. Тобто це не одне і те саме, це просто одинаково звучить закінчення, не. А мається на увазі різне. Боруме на ехі каталаві ало. Ке ін... Боруме. Бороде, бороме. Може розуміти, це різне. Не. Тора. Зараз. Тора – це зараз. Right now. Китасуме – пошграфуме. Читаємо як... Китазуме. Китазо. Дивимося. Влепуме. Китазо, влепо. Гевазу читати, так? Да? Не. Пошграфуме. Читаємо як... Написано. Як... Китазуме. Дивимося... Пошграфуме. Явлю. Напишу. Графуме. Ну, і от тут питання стає. Перекласти правильно, як пишеться, чи як ми пишемо. Ага. Ага. В тому-то все загло. Пишеться в даний момент, а звучить так само. Тому що я говорю, зараз дивимося, як пишуться букви. Вони пишуться постійно, тому це час. А коли я скажу, ми пишемо. Буде звучати так само. Буде звучати приблизно. Але еміс графуме. Графуме. Еміс ехуме. Ехуме еміс. Або авто каталавенуме графуме. Я розумію, так. Да, я розумію. Тобто звучати буде ідентично. Еміс графуме і постграфуме звучить одно. Постграфуме і нема крія. Коли кажеться, як постграфуме, це як пишеться взагалі в любому. Не. Неозначена форма, виходить. Постграфуме. В любий час. Це ми розбираємо просто, бо то, ви розумієш, да? Еміс графуме – це ми пишемо, бо его графо, він – це есіс, правильно? Есіс. Есі графі буде, так? Да? Я спостерігаю. Графіс. Графіс? Ми тільки що дивились, ви казали, там і має бути в кінці есіс. І. Графі тоді. Іс. Его графо. Ну, то я правильно казав, ви мене виправили не так. С. Его не напусан. Его графо, есіс. Его. Охі его. Его і не ало. Це психолога проблема. Дилади, дембиражіння мене. Вони з тим его разом з цим, як він називається. Пид'я. Мілавелі не граф. Его графо, есіс графіс. Еміс графуме. Еміс графуме. Алло. Алло. Кіріос. Пос графуме. Кіріос тікане. Кіріос. Гра. Кіріос це куріос, типу, по давньогрецькому. Пан якийсь, чоловік. Кіріос тікане. Гра. Фі. Фе. Гра. Фі. Гра. Фі. Гра. Гра. Фі. Кіріос, але чому? Кірія тікані. Есіс це ти буде, так? Я правильно? Есіс не. Ти, а він третя особа графі. Не. Ну дивіться, графе. Прийшло. Сьогодні... Графе. Ти мені перекладаєш. Графе. Я... Сам себе перевіряєш. До мене дійшло вже 10-й урок сьогодні, нарешті дійшли особи. Его це я, есіс це ти. Він як буде? Есіс? Еміс? Еміс це ми. Ми, це множина перша. Его, есіс, автос. Що ж то? Автос це він. Або вони теж будуть. Авті буде вони, так? Да? Множина. Генеки. Авті. А, це я, ну, нехай, то не буду. Я тут генетус. Его, есіс, автос. Ке? І ке. Генекес, паракалу? Не запутаюсь. Охі. Буде... Охі. Де буде салата? Де ви фехите салата? Салата буде за бардак і бураки, буєраки будуть. Автос, авті, авто. Підожди, підожди, я закінченням закінчу. Машина. Тут дуже забагато. Машина. Ні, автос це цей. Авто це це. Означає це. Авто. Це. Не автомобіль. Келетеро.
ветеро. Автомобіль – це і рухомий, розумієш? Окей. Це рухається. Авто – еліника, пос – авто та іне. Одігізуме – еміс. Деготдене венксеро. Ксе – полікала. Я то... Вона задається, як буде машина по-грецьки. Автомобіль, я не знаю, кажу. Я ти – его... Парапано апопенде форес іпа авто хєтн клавді. Багато раз розказувала Клавді. Каже, про це. То йди ротися, каже. Або, як це буде, є, есіс? Ні. Як буде, є, бути? Его іме ден Клавді. Веве, то дехтерос Клавді. Номізо, я ти, номізо, я ти. Не, я ти полес форестис мерес мілусон парапано або сас каталевенінте. А я розумію. Або авто кані, то іди ротися, я ти м'ялоскі. Ти точно так само, як Клавді, вона каже. Клавді, вона задає ті самі питання. Ало, ехі моливі. Ехі стіло, ке ехі тетрадіо, я тим Клавдіо. На відміну від Клавдія, ти любиш зошити. Ох, і де нагапає то тетраді? Ехі! Руси Христо обмагає. Ехі тетрадіо, ке моливі. Его, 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 его. Переколи. Я, его, це я намагаюся сформулювати речення. А як буде сказав, то треба са казати, да? Сказав в новому часі. Я мене ротиці. Его. Пісо. Его. Пісо. Пісо апокійне. Аврію сімера. Хтес. Завтра, сьогодні і вчора. Я не пам'ятаю того. Лео Мілао Іпа. Та Мілао. Мілао Іпа. Це все говорити слово означає. Так, ну. Лео говорити. А Мілао говорити, Іпа сказати. Лео і Мілао, я точно не знаю, яка різниця між ними. По-моєму, це одне й те саме. Як сказати, Бог любить тебе грецькою? Дуже класне питання. Клавді не задавав таких запитань. То він знає. В нього написано. Хотеос. Хотеос. А. Фін. Я не знаю, це сказати. Як не знаю? Ні, ну там треба любить, як це сказати, агапав. Отак просто агапав, да? Офеос агапає. Агапає? Я ти просопо, автос. О, де це, тетраді. Автос агапає. Автос. Агапає. Офеос і не автос, п'єш агапає. А, то те саме, що він, так? Да? Не, я ти то прошу по автос. Автос. Хотеос. Офеос. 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 Агапає. Агапає. Емена. Тебе. Есена. Тус. Мас, сас. Агапає есена. Есена. Есена, це тебе, так? Да? Ні. Це ще не звучало ні разу. Есена. Хотеос. Офеос. Офеос агапає. Офеос. Есена. Агапає. Есена. Офеос агапає мене. Так, феос чи теос? Феос. Це. Феос. Вот это. Феос, не ф. Бо... Всі росіяни кажуть «ф». Докси то «феос». «Феос» агапає... «Феос». «Феос» агапає... «Есена». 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 «Феос» агапає... «Клавді, графі, циліндашу». «Офеос». «Офеос» агапає «емена». «Емена» – це мене, так? Не. «Есена». Скажи, Бог помер за всіх нас. Офеос Персені. Окіріос Персатау. Сімера. Купає.
Пупає, що? Пупає, що? Перпатао. А, не перпатао. Пупає. А, пупа. Не пупає, Кіріош. Не розумію. Пупас. Не розумію. Стомагазія. Пупас. Пупас. Стотеатро. Пу... Пу... Пуфігіс. Куди йдеш? Сто спіті. Додому. Сто спіті – це додому. Пупас. Сто театру. Куди йдеш? В театр. Угу. Пас. Пас – це куди ти, виходить, да? А пропутало можна використовувати так само? Хроно. Хроно. А що, пас – це минулий від перпотаву? Хронос – це час. Ага. І не тільки Хронос, а ще Керо. Тільки Керо, чи не знаю, Хронос. Керо. Скал, дуже скал. Кеорос. Бог воскрес, Христос воскрес. Христос Анести. Анести? Анести воскрес. Христос Анести. Аліфтос Анести. Аліфтос. Аліфтія. Аліфтія. Воскресне майно. Аліфія. А, воістину воскрес, так? Аліфія. Аліфія, це типу алотея. Состо. Аліфія. Аліфія. Алісія. Аліфія. Аліфія. Алотея у нас сказали. Теж правда. Аліфія. Алісія. Аліфія. Аліфія. Христос Анести, Аліфія Анести. Христос воскрес, воістину воскрес. Аліфія. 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 Що стало? Правильно. Воістину воскрес. Аліфія. Анести. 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 Христос. Анастасія. Анести. Анести. Анастасія. Христос Анести. Анести все воістину. Христос якось стосується до цього, ні? Як я? Анестотос і Анести. Нема зв'язку? Аліфія – це Христос? Ні, воістину воскрес. Воістину – це Аліфія. Аліфія. Правда, Аліфія. Алетея в нас там теж був. Аліфія? Воно пишеться як Алетея, але читається Аліфія. Ну, понятно, так. Угу. Катедра, катедра. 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 Що це значить? Кафедра. Катедра. Состо іне катедра. Охі кафедра. Катедральний. Катедральний собор. Кате. Охі кафе. А чого? Γιατί Ρήμα και Ελλάδα κάνουν πόλεμο και ρήματος στρατιώτες δεν είναι προφεσόρος, δεν είναι φιλοσοφικός. Δεν είναι. Δεν είναι στρατιώτης από την Ρωμαία, Ρήμα, Ρωμαίος, στρατιώτης. Στρατιώτες σε στρατεία, ναι. Βαλό. Στρατιώτες. Κάνουν πόλεμο με την Ελλάδα. Πίσω, πιδωσδί, πιδωσδί, είναι τα σκόρα. Κάνουν. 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 Что это за слово, взагалі? На кануре, конечно. Да нет. Кану. Кануун. Кану. Кану, це робити оце, так? Я роблю. Не кану, полемо, о Феос мас вайфісі, есі сканіте еці, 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 ало лексі кану, его іпа, кеміс гірізуме. Каталавените? Гірізу. Господь нас держе, я обіцяла повернутися до слова кану, але ви віліте, і ми туди не повертаємося. Ну, в цьому, тобто я ж говорю, я ж не думаю. Я зрозумів, а як катедра? Ну, Бог вас звернув до цього слова, я це зрозумів. Не. А чому катедра, не катедра? Бо це іншомовне слово, чи що? Охі. Я ти римеош. Римляни. Стратіотис. Військові, наверно. Канон полемо. Канон полемо. Полемо, я не знаю цього слова. Полема. Воювали? Не. Метон Елінас. Проти
Елінас, ке Рим стратиотис, стратиотис, ден ине філоло, ден телеони філологікі схолію, δεν είναι φιλοσοφική, δεν τελειώνει φιλοσοφική σχολείο, δεν είναι προχωρημένη στη μάθημα. Що типу військові не розумілися ні філософії, там, ні в лінгвістиці. Ні. І ще там чого? Є грама. Але без... Грама. Але мова. Ліго м'язі. Мова щось... Грама, грама. Буква. Грама. Буква. М'язі. М'язі. Ну, щось робили з буквою. Автокорекла. М'язі ми автокорекла. Це крісло? Корекла. З крісло, так? М'язі. Таке саме. Есіс ке клавдій адельфос. Але де м'язите? М'язі це подібне, так? Не. А вона сказала, що ти, Клавдій, друг, брати, але не подібні. Не. М'язі це подібні. Не. Та грамота м'язі. З букви подібні. Не. Ке стратіотис. І військові. Діавазун. Читали. Отан каталавену. Так, як розуміли. Ке пернун автото канонес, традишн, да, канонес. І взяли від традицій. Кевалустин Європа. Європейський. Не. Онома. Я тим прагма. Кафедра. Назви. Катедра. Ало. Але. Мілусан. Ономазун. Ліго діафоротикі. Говорили назви ліго. Діавазун. Αλλάζουν, κάνουν άλεση. Μιλούσαν όχι βιβλίο, λέει βιβλίο. Κατέδρα, πρώτο είναι κατέδρα και δεύτερο, το ρήμα ειδική, από το ρήμα, είναι καθέδρα. Φύτα, φύτα, Алазун тета. Спочатку було кафедра і стало катедрою із римлян. Вони принесли європейську мову. Не. Кафе. Кафедра. Єти діавазун г'ясена. Кафе. Але читалося. Кате. Катедра. Авто іне сусто. Авто іне еліники лексики сусто. О, це ви запутали назад всього в кінці. Римляни перепутали? Не. Почому греки далі так читають? Ти. Що? Ти діавазун туїдіо. Де охі. Що? Де охі. Охі. Охі це і нят. Охі, охі. Елінас де діавазун? Звідки ти взяв, що не там говорить? Так бо з того мова почалася. Римляни хай читають охоч. Як по-грецьки буде? Катедральні чи кафедральні? Кате. Катедра. А пишеться там фіта чи що там пишеться? Ну, мізу тац. Є ти фіта. Тац. Пуйне тут лексикон. Але ми гарно поговорили. Я нічого не поняв, але ми гарно поговорили. Полема, ти не. Можна? Що не. Ти не полема. Паракало? Які фомати? Мілати. Канено ж день сходиш. Не треба боятися. Ні, я просто хотів окремо, я курси мнемоніки читаю, і можу навчити, як ці слова йому запам'ятовувати. Ден седу. Єти денкані типота. Ехі мегалі влогія, ке денкані типота. Не хоче нічого, каже. Его ден седу. Я не хочу. Єти седу на кані дуля. Як ще раз? Сакані дуля. Сакані дуля. Дуля тебе. Дуля це робота. Сакані дуля. Факані. Щоб була робота? Не. Автос ден дуле. Є тосо мегали м'яло. То що ми мали діалог?
Ні, ну, дехі м'яло, м'яло, велика розмова. Пара... М'яло? Що? М'яло! Я не знаю цього слова. Кефалі! Не знаю. Ільюша Ксері. Ельюша Ксері. Ільюша знає. Кефалі! Ти знаєш. Кефалі, думати. Кефалі! Розумієте? Ні. А хто і не кефалі? Голова. Не меса, ехуме м'яло. Образ. Що, м'яло? Ще раз, кефалі – це голова. І що? Не! Так. Ехете мегалі кефалі. Сам я тобі ділею. Ехете мегалі кефалі. Велику голову ехете. Не. Маєте? Це не. Я? Не. Я маю велику голову. Не. Не, це так. А, це так. А по авто? І состо – це правильно. Але а по авто? І з цього? Типо та динкалі. Нічого не робить. Не. А, з того, що я маю велику голову, нічого не роблю. Не. Що я мав би робити? До неї чапка не підходить. До тої великої голови. Каталовенте. Слова дуже добре запам'ятовуються. Але просто він їх не знає, як їх витягнути. Він їх кладе в розум. Не-не-не. Все витягується прекрасно. Тора. Его. Кано, авто, ксерові, ти кано, ден кано, еці, ден пезо театро, на мі ехі каталаві. На мі ехі каталаві, маю розуміння. На мі ехі каталаві. На мі, це для мене як лова. На. Мі. Я не знаю. Мі. Не знаю. Мі мілати. Міміка. Це типа ні, мені щось. Мі. Я? Я мене. Мі. Мілати. Мі фоназі. Мі кліні фос. Мі. Я щось тобі. Я не знаю, чесно кажучи. Я – це его. Его – це я. Мі. А мі – це якась форма від его, по-моєму. Я точно не знаю. Далеко. Лафос. Параполі лафос. Дуже смієш. Акуте мене. Ден гілао, тора факлео. Мі мілас. Ден мілас. Ден іне лахос. Мі мілас. Коротше, слово «мі» надо вивчити. Воно там. Я не знаю тих слів, що ви використовуєте. Екато, екато або екато, есіс ксерете. Ало тіпота ден каніте. А, подожди, подожди, мілас, це ж форма від мілао, говорите. Опа! Мілас, мілао, ага. Мі мілас. Мі мілас, мі діавазі. Я, це якийсь займенник мій чи що, я не знаю. Не займенник, не займенник. Ну, помагайте, що ви, я не знаю, як догадатися. Ден мілай. Не говори. І не лафос. Лафос я не пам'ятаю. Не брешу. Мені ви зараз смієте. Состо лафос. Состо. Правильно. Лафос неправильно? Не. Господи Боже, лафос це неправильно. Це не сміх. Це неправильно. Гелао. Гелао і не ха-ха-ха. Гелао – це сміятися. Кано плака, ха-ха-ха. О, плака – це... Охіклео, охіклео. Так не будете. Плака і гелао – це сміх. А лафос – це неправильно. А лако – це що? Лафос. Лако. Ну, гелао – це сміх. І плака. А плака? Як плака, так? Плака. Плака – це плач. Тоже сміх. Охі. Тоже Клео. Сміх. Ну, плач. Клео – це плач, а плака – це сміх. І гелао – це сміх. Клео – це плач. Кано плака. Клава. Плака – плака, це сміятися, сміх. Ділади. А гелао. Ден мілас. І гелао – це синонім. Ага. Ден мілас. Не говориш. І не состо. І не лахос. Це неправильно. Мі мілас і не состо. Лафос – це неправильно. Ага.
Значить, не говориться «ден мілас», а «мі мілас» говориться. Це заперечна частка «не». «Еці». Точно. «Еці» – це точно. «Ми, мі мілас». Підождіть. «Мі». А щоб було хорошо зрозуміти... Як я правильно. Де це використовується? «Мі мілас». «Мі мілас». «Мі трозгліко». «Мі пініцяй». «Мі фанасі». «Мі клініфос». Помітьте на увазі, що це наказова форма? Не. Імператив? Не. Імператив. Наказова форма. Не роби, не читай, не і так далі. Там взагалі використовується «зен» заперечна частка. Ну от вона каже «мі», де? «Мі» там, що там. А в цих випадках «мі» використовується. Повлете, так, то ти влете. Кітаста просто тихо, кеміла таки. Так старалася рисувала. Ну так, мені як не дитя до тої дошки. Дилати, ісі сехіте, мегало м'яло. Дилати це гаразд. Мегало м'яло. Кефалі. Мегало – це великий, а м'яло – це тупик повний. Це або заперечна частка і наказова форма, або якесь слово, яке я не знаю. Ти уявляєш, наскільки немовлятам тяжко навчитись говорити про це? Я почуваю себе бейбіком в 3 роки, і вони що-то говорять. М'яло. І це або заперечна форма, або слово «м'яло». Підказуйте, м'яло. Мегало м'яло. Ротісте, паракало. О, я не знаю слово підказуйте по-грецьки. Може це не по-грецьки? М'яло. М'яло. Его день. Мати ехо. Ден ехо. Каталавену, це я розумію, не. А розуміння. Каталаві? Еоден, ехо каталаві по сімпені. Ох і о, по. І іде. Пу. Пу. Сімпені. І ті. Ті. Пу і ті, це не те саме? Подібно. Ті. Ті сімпені. Лексі. Алексі, мі, щось там. Алло. Мі, алло. То кефалі. Голова. Каноніка. А, зазвичай. Меса. Меса. В церкві. Меса. Лексія. Меса сто кефалі. Літургія. Стоки, дорогі, це служба, працювати. А ти фос? Брат, брат. Не ліг, я ти кар'яну. Дуже скажете, вона фірма, що ви хочете. Алопатерас і не алографію. Це алографія, що це? Ви там простите. Перекласти йому. Не. Але патерас. Патерас, це що, зразок? Патерас, так. Да. Патерас. Патерас. Купи. Ти ще той патерас. Охі. Патерас. Дикосос патерас. Господи, дикосос, я забув, що це таке. Дикому, дикосу, дикосас, дикотус. А ти цян де іне дикому? Його. Його, це за... Дикому? Мій. А в тіскулярики і не дикому, охі дикосас. Не твої. Не. Патерасас, о патерасас. Клавді Венедиктович. О, Господи, патерас це батько? Не.
Я би висловився макаро пише. Іне. Подарець собатько. Іне. Має. Іне. Є. Або ала фірма. Або алографію. Або з... Алло. Всіх. Алло. Алло, інакше. Або алло. Алло, це інакше тут буде, так? Да? Алло, графія. Графія, це що, фірма? Не. Графіті. Такі хлопці ідентично вписуються. Не. Ви з одної фірми, от плані ідентично не вписується ніяк. В зразок. Кажу м'яки. А то ж таки алло, м'яло. А ви дуже похожі. Не родичі твої. Вони вас з одного покоління взагалі. Не вбираюся. Так, це скоро. 78. А ні, то ближче до мене, ніж до нього. Діладін. Діладін. Его. Дерпежо театро. Не пезо. Не пезо в театрі. А в нас уж скатоша. Ден пезо театро. Ден кано типота. Ден кано типота. Ден трагудао. Ден кано хавган. Ден кано прикладається. Да нічого не роблю. Я не вчилась в театрі, нічого так. Охі, ден яка намахана. Ден кано театро. Ден кам гіжо, ден кам жи-жи-жи-бжи-бжи-бжи. Та ладно, ви всю дорогу це робите. Тора ден кано. Більше я не буду робити. Тора. Вже, зараз. Тора ден кано. Не роблю, підказую. Я прагма. Я прагма. Деяка буква що? Я прагма, а то і не грама. Прагма. Прагма. А, прагма – це значення. Значення? Чи предмет? Ви говорили, прагма. Не. Предмет, да? Охі. Річ, прагма, це якесь... То прото. Комп'ютерно. Значить. Предмет. Не, еці. Прагма. В комп'ютері є прагма, яка перекладає прагма. Точно дуже класно сказав, просто. Ви це слово чули тільки там. Ти на канал. Прагма – це... Прагма перекладає. Я забув. Це значення чи суть? Чи не. Олавто. Все це. Олавто. Я на дулеві м'яло ту. Я на дулеві. Я це ж робота. Я це робота. На дулеві. Як ви сказали? М'яло ту. М'яло, походу, ми тільки що були з'ясували, що не я вже забув. Меса з токефалі. А, ми таки не з'ясували, що це. Ага. Почали говорити про голову і потім перепригнули. Каноніка, кефалі, меса, ехі, м'яло. Каноніка – це подібне, не? Ні. О, це ви про мозги. Зазвичай в голові є мозги. Кевтос. Ехі пола. Коротше, у тебе їх нет. У мене є якось. Парапано. Ні, іли за мною. Парапано. Забагато. Вгадав, бачиш? Парапано. Ке. Тота него. Гавгізо. Кано бжи бжи бжи. Каталовиня месос. Коли цвірінька і мурка, я все розумію. А месос. Але зараз? А месос? Одразу. Не. Одразу. І за графом, то одразу. Правильно було. Одразу. Українська мова там. Алло? Ке а месос фігі авто лекші. Але одразу. А месос? Фігі авто лексі. Канове плака, гілане, ке фігі то лексі. Швидко тікає, забувається. Не. Ке тора кано дисколи. Я на міхі каталаві. Ке тора...
Хоріш міміки. А я не встигаю так швидко. Кетора, що ви сказали, диско, щось там. Кано дисколія. Дисколія не було. Вони відкладаються по чуть-чуть. Вона каже, що я зразу забуваю, але 35 разів. Давайте я завтра чи коли знайдемо часом покажу, як їх запам'ятовувати, і ти будеш зразу запам'ятовувати. Хіба в мові суть в словах? Ні. Ти дурак думаєш, що суть в словах. Любий дурий двоєшник може слова визубрити. Суть в тому, щоб розуміти. Якраз не розуміти, якраз не зубрити. Якраз зробити картинку, образ, який цепляється одна картинка за іншу картинку в номінічній схемі, до перекладу. Тобто тебе спливає образ, потім зразу спливає зацепочкою переклад, і ти зразу можеш це слово застосувати. Клавіше хтось тебе полюбить. Це його спосіб. О, все. Так і не говорить навіть. Він це просто, так. Гаразд. Его село на то влепо, а в ті методики. Його стело на то влепо, на мафі. Я хочу побачити цю методику. На мафі авто. На... Мі пускати фора. Мі пускати фора? Мі пускати фора. А, не знаю. Може, проведемо завтра урок. Мі пос. Мі пос. Пос. Пос це типу що зробити? Пос костизі. Що? Завтра. Пос костизі. Костизі це коштує? Не. Посо костизі. Скільки коштує? Мі поскати фора. Полес форес, мія фора. Мі поскати фора. Як тут мі прикрутити до заперечну частку наказовій формі? Ну як її сюди прикрутити? Мі пос... Можливо, якогось разу. Мі поскати фора. Да, ну тут наказової форми нема нігде. Все, не перекладу. Не вбирайся. А мені поборемо. Саме цікаво, що діти так і вчаться. Мі поскати фора. Якогось разу, да. То та не госта еху мелістин кардія. Су? Ме... Му? То та не го. То та не го. Я. Це. То там його. Щось там. Лістик. То та не го. То я за тобі не цятки п'ятки. Періку, періку. Приблизно. Періку за приблизно. То та не го. Що там далі? На ехо мелі стокарді. Мелі. Мелі стокарді. В серці щось там має. Меліс. Мелі. Мелі скажеш. Мелі, мелі, Сергій. Мелі. Мелі, мелі. Ти не знаєш, що це мелі. Піліться, що вже піліться. Коротше, не забуде твою пропозицію, і ти вже попав. Не буде сьогодні раз, до речі. Пу. Тут, в Києві, в суботу. Савато? Да, я до суботи. В суботу вечір. Мехріс? Ну, це наступної суботи. Пара полікарна. Не забираю. Пукану ми мафима. Пукану ми мафима. Пукану на мафіна. Сто спіти сас. Пукану на мафіна. І що графію тус? Графію тус. Графіка сяду. Графію. Ти вражений, що я все розумію, і ти не можеш сказати. Я виконав про мене. Я то скіло на тупіте. Тестуєшся. Скіло. Коли я прошу перекладати, ти практикуєшся. Я то скіло. Скіл це... Скіл це собака брейки. Скіл як собака, все розуміє сказати, не можна. Скіл це собака. Такану ми матима. Сто спіти сас і сто графіо тус. Господи. Тахартакія. Тахартакія. Дромо. Пає. Меса стохартакія. Стахартакія. Дромо. Дромо. Пає. Стахартакія. Ке харті. Автото харті. І не тихос. Ке есі сканете бом бом бом. Голову як стінку, коротше, надо. Авто і не тихос, я сас. Так я не вивчу це слово.
Пирасте проста. І потім підеш далі, типу, так? Да? Не вивчиш оте, що там написано, то далі не... Тінакано. Далі. Правильно? Мартина. Мартина. І ми ще кажемо сто спіти сас і сто графію тус. Сто грам ставити. Сто – це... Сто напрямок, куди простувати. Сто спідісас і сто графію тус. Сто спіді – це додому. Сас. Сас – це вам. Не. І сто графію тус. Для мене теж там що-то я вижу. Сто графію... Тус. Йому. Так. Тус. Тус. Не знаю. Вчити мене, короче. Не. А-ла-ла-ла. Ономастики, генетики, етіатики, ономастики, геніки, етіатики, тус. Відмінки, вчити мене. Ні, ця бумажка, знаєш, це просто смерть для мови. Мене з тими бумажками мучила 12 років з англійської мови. Тус, егоненіме, англійська. Не було бажання вчити. Тут є в тебе бажання вчити. Ні, це то, як там можна себе вчити? Егоненіме, англійська. І не тус. Ні, в цей... Історафію тус. Да, напевно. Ти. Ми англійську вчили, бажання немало. Тут маєш бажання серця. Інший підхід. Да, бумажки ті самі. І не то, що ми галос, кезапарі та хартаки, кезап'яваже. О, папа. І не то, що ми галос кіріос. Галос великий. Кіріос. Кіріос чуй. Пан. Пан чуй. Єти Андрес Іпархів Лексі. Андрес – це чоловік. А Кіріос що? Ну, це теж чоловік. План, знаєш, може так не кажуть, план. Господь, Бог, ні, як сказати? Кіріос? Господь. Це буде Кіріос. Господь, да, план. Господь, Бог наш. Кіріос Телос. А наш? Кіріос Мас. Мас? Мас. Мас. Сас. Отец, Син і Дух Святий, як сказано. Патер ми сьогодні вивчили. Да, Патерос. Патерос. Це отець Патерос. Оце я би хотів почути. Отец. Син, як би. Це зараз вона скаже. Гіос. Гіос, але... Гіос, це чи... Говориться інакше. Інакше? Да, там є оборот, я зараз не вспомню. Ви ім'я Отця і Сина Святого Духа. Я взагалі син. Отець, просто син. Син і не Гіос. Гіос. Гіос це читається слово. Патерос, Гіос. Агіос, Агіос Пневма. Агіос Пневма, що правильно. Знакомо слово. Ну, Хагіос, да, у нас читали. Пневма, тобто вона і в Африці пневма, знаєш. Агіос пневма. Патерос... Агарпад, значить, як там вона, що? Ти? Агапаємас. Ні. Агапі. Агарпад, це інакше. Ну, може, зараз так не бути, це слово не міняється. Агарпад, це скупити. Викрадає. Вихопити звідкись. Скупити, да, українсько? Ну, там арпазу взагалі пишеться. Восхищення церкви, так сказати. Ні, тобто в сучасній мові там нема, вона набагато прості, вона така, ну, більш побутова. Вона сокирна. Сокирна. А як от сучасна і от взяти манускрипт, ти прочитаєш от то, що з манускриптів? Ні, ну він то прочитає, чи правильно він то прочитає? Ну, то сучасна не я, мова. То не я, я то прочитаю. Які є в манускриптах, вони якось не знають. Ну, це не є роботи. Ну, це не є написання. Так. Вони, так, але дифтонги, тобто чим, ну, як на мене,
найбільший таракан для нашого читання – це дифтонги. Ну, дві букви там, де... Дифтонги і їхнє читання. Читання, і там дуже залежить від де стоїть, як стоїть, що попереду, що позаду, дифтонг – це чи... Там воно ж писалося все разом, без проміри. Ну, так, да, воно не ділиться. Не все. Так не в тому, що воно ділиться. Поділити на слова – то найменше лихо, так? Да? Ну, це не проблема. Проблема в читанні, в правильному читанні, в правильному часі, тому що і в трактуванні самого слова. Чому я, ну, до Андрія, да, там, за Тедоро, бо він говорить в множині, а я принесла один подарунок. І, ну, мені важливо, да, йому він вгадав, що це Доро, а мені важливо, щоб він сказав, ну, в правильному, ну, правильно, що це там не множина ці дораки, да, а що це просто зменшувальна форма. Це мені гайки закрутило. Прошлі рази нічого такого не було. Ну, бо це я. Сьогодні ви, ні, це нічого іншу швидкі. Сьогодні вимагає точний переклад. Мозги кіпляють. Ти собі програму не став, що кіпляєш. Такі, вони в тебе розслаблені і все сприймає. Я коли так почав думати, в мене закипало. Коли я почав сказати, що я навпаки... Сьогодні вже легше, добагато. Ну, голова не закипає, я ще не готовий слухати далі. Я навіть сьогодні я вивчив займенники без, блін, ваших бумажок. А ну порахуй мені, я думав, що 10-й хочу. Жахтує, що було тільки прошлий раз. Я ще ні разу не повторював. Повтори для мене, ні раз, зараз. Просто тебе ні разу не дивився? Я хочу вибрахував один, це буде, їх там три штуки є, цих одних. Що значить три штуки? Чисельника. Один, два, три є в трьох варіантах. Ну, мені в першому варіанті. Мій? Ні? Як же буде один, господи? Ена? Ена. Ена. Міра, два це Міра, так? Ні, вони варіанти. Ена, Міа і Прото. Ні, Прото це перший. А Ена, Міа і... Ні, не треба перший, другий, третій. Прочитай просто один, два, три, як сказати. Ена. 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 Міа. Ви хочете два? Ні. Два це буде Діа. Діа, Трія. Тесера, тесера 5, Діко, а 5, як же ж буде 5, я не пам'ятаю. Російською мовою ви говорите майже так, тільки треба спотворити. П'ятеро. Не пам'ятаю. Пенте. Як? Пенте. Пенте. Що ж там російською в пенте? Пенте. Шість. Хорошо. Секстенто. Севентенто. Я далі не пам'ятаю просто. Сімо. Хто я пам'ятаю? Ексі. Неправильно прочитано між окто і. Міняйте одну літеру, і це буде 7. Хто? Це 8, а 7, я не пам'ятаю. На фіту поставте таз. Я не пам'ятаю. Навіть близько не пам'ятаю. Ефта. Ефта – це 7, так? Да? Окто. Ефта, окто, а 9. Не пам'ятаю. Ен'я. Ен'я. 10 дека. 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 Теж знакомий. Дека. Дека. Один буде... Ена. Дека Ена, так? Ена. Дека Ена, дека Діо, дека Діо, дека Тесера, дека... Пенте. Пенте. Пенте.
Не в тим не читається на сьогодні. Та ти вже до 15-го дорогу. А зараз і ти почнеш вирубатися. Ти ж останете. Дека... Пенденце 5, 6... Через Окто, а то було... Октека. Окто це... Це 8. А 7 було... Там сфера, що це було? Фіта. Фіта. Ф... Ефта. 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 Дека ефта. Дека ефта. Дека окто. Дека... Енія. Енія. І... 20. Не пам'ятаю. Я буду пам'ятати. Дві діки, говорю. Ксехасу. Ксехасу. Ні, а пам'ятати я буду. Ну, не знаю. Ні. Щас пам'ятаю. Не знаю. І загубив. Та ні, ти що загубив? Загубив. Пам'яті нема. Загубив. Загубив слово. Ну, тобто ми ж говоримо як греки, а не як ми придумали. А вони не кажуть, не пам'ятають? Вони кажуть ексехаса. Ексехаса? Потеряло. Ексехаса. Точно так, як сумку. Ксехаса. Ксехаса? Ксехаса то легше. Потеряло то слово. Може бути, щоб вони не мали слова, не пам'ятаю. Ну тут третє діло. То що? Ну що, ми повторили цифру, це дуже хорошо. Як запам'ятати образом? Наведу коротенький приклад українською, або це зробити цією рекою. Цифра 1 – це є коло. Спочатку вам поясню стільки слова назву. Кол, лебідь. Гори, стілець, гачок, вишня, стріла, окуляри, головастик українською, пугалка чи як і гольф. Як покладено на образі? Цифра 1 – це коло, цифра 2 – це лебідь, цифра 3 – це перевернуті гори, цифра 4 – це перевернутий стілець, цифра 5 – це гачок, цифра 6 – це вишенька з кустиком, цифра 7 – це лук, цифра 8 – це окуляри, цифра 9 – це пугалка, головастик російською, цифра 10 – це гольф, плюшка з м'ячиком. Так закодовано в образах від 1 до 10. Це як система шифрації. Бо ми не можемо прив'язатися до цифри, але ми можемо прив'язатися до образу. Тобто до лебідя легше намалювати, щось приєднати в образі, ніж до цифри 2. Цікава теорія. Ну, це так, коротенько. До гор легше щось приєднати, з горами в образ зліпити, ніж зробити з цифрою 3. Бо 3 немає образу, це цифра. І так далі. Не скажіть. Це теорія просто. Ні, ну це, так, да, це чергова графічна пам'ять. Мені Ена звучить як один кубок. Наш мозок працює з образами. Наш мозок не процесор комп'ютерний. Процесор працює з цифрами в комп'ютері, а наш процесор працює з образом. Якби ми ще думали мозку. Якби діти всі, чому дітям легко сприймаються? Картинки, пісочниці, він бавиться, робить пасочку, для нього це замок. Бо дитина думає образно. Коли вона чує, коли дитина чує слово, нове грецьке слово, він не розуміє, він малює образ. Тому воно легко йому сприймається. Я би не сказав, то не правда. Ну, я от, це от мене теорія. Вчать, то є, да, теорія, але от я сьогодні помітив, грецька мова йде, і слово зв'язане на звук зв'язане, на те, як воно звучить. А для того, щоб запам'ятати, зв'язати цю зв'язку, треба використовувати три ключа. Воно зв'язане саме, от вона сказала два слова, воно зв'язане логічно. Ні, на звук, іменно те, що воно от співзвучне. Як ти? Ні, ви казали сьогодні і ти на фігі і на гірізі. І це фігі гірізі зв'язано. Я згадую фігі, і я вже знаю, як буде назад. Антонім, тому що воно зв'язано. Воно як вір звучить. Фігі гірізі.
Хоча я не знаю значення слова «гірізі», але знаю, що вони зв'язані між собою, значить це точно, значить це йти. Це два образи, це вже... Вони не я зробив, вона зробила. Ну так, да. Але я до чого пояснив цю схему? Це, ну, просто в мене... Там, де можна, справа в тому, що, ну, якщо, як я, ну, от поясніть мені, ну, то есть, ну, я, пардон, за тональність, він такий не м'який, де не мелі у фоніму. І мелі – це м'який, да? Мелі, ох, і мелі не гліко, а в то гліко п'є одіне жоакі. Гліко сладкий. Куди? Мелі, як... Жоакі діне. Жоакі. Діне давати, зоакі. Жоакі. Зоакі. Гліко, і не жахарі, а то і не ало гліко. Печиво має цукор. Ні? Ало. Захарі, що таке? Захарі і не захарі з Африки, захарі. Цукор? Не. Ну я ж кажу. Гліко і не захарі, ви сказали гліко. Не, і не апо. З. Апо. Захір, а не в Африці, захір. Гліко і не... Щоб запам'ятати. І не це має, так? Не. Має цукор? І не. Так. Апо то хома. Це хома. Ну, так? Хома. Земля? Не, або то хома. З землі? Homo sapiens, що непонятно? Ні, то називається. То латин. То фрута, автономія. А, я зрозумів. Так, цукор земляний, ви хотіли сказати. Який походить приблизно з цукрових буряків. Не, ець. Епархі гліко, людини жоаке. Епархі гліко. Діне жоаке, який ми що намазуємо мелі. Треба ще раз сказати це. Епархія глюкозаміна. Я глюко це печиво, це солодке щось. Ну. Дендеразі, захарі і не глюко. Не значення. За цукор це глюко? Не веве глюко. Я щось неправильно перекладаю, що? Охі, сустоковано. Мені здається, що щось не так. Я лігомегалонуме. Ох, і цікеці, Тетяна Ніколаївна, біоурес. Скефтуме. Думаю, да. Скефтіцу, да, думати. Скефо. Скефо, думати. Ще раз, ви казали, що цукор і печиво. Ох. Що зв'язано? Ніба авто, як ніко. І пархі зоаке. І пархі, я не знаю слово. І пархі. Не знаю цього слова. Просто. Існує. Існує. І пархі зоаке. Існує. А вони роблять асоціацію до єпархії. Навіть вони цієї асоціації не роблять, тому що єпархія, то є, ну. Ну що, в мене є ця асоціація. Єпархія, єпархія існує. Це не в тому справа. Просто я вам далі не розказав, як ключі робити. Ну може просто у нас образ єпархія. Все. Не важливо, що воно українською означає. Головне потім до того єпархія прив'язати правильний переклад. Який правильний переклад? Ну так я зміню. Так воно і відбувається. Тільки що от в мене так відбулось. Я не знаю, що ну, слово єпархія це типу там якийсь ареол влади в католицькій церкві, да, територіальне да, щось. Але ти вона сказала єпархія існувати, і воно мені співзвучно стало. Вони це використали, бо це щось, що існує, типу. І от ти зв'язав епархію з існування. Ні, ну саме, але коли ти навчишся це робити свідомо, це як костилі, якими ти будеш закладати слова в свій розум. А потім, без костилів, вони будуть самі вспливати в твоєму розумі. Коли ти захочеш сказати... Ти хотів, що вона себе по собі так зв'язується. Епархі зоахе. Я маю на увазі інші слова. Існує зоахе. Зо. Зоахе. Тварини? Не. Я діне гліко. Навчу вас. От тобі і зв'язок. Ні, навчу вас, наприклад, у нас є цифри, які я назвав, від 1 до 10 образом. От назвіть образи грецькою.
Тобто, а ми їх не знаємо просто. Що? Тобто кол, лебідь, ви вже знаєте. Ні, для них це абсолютно, це нові слова, які ми запалірують ще далі. Ні, якби я їх знав, то тоді можна було б зв'язатись, але я їх навіть близько не знаю. Ні, спочатку, щоб закодувати і зробити образи, треба вивчити систему кодування. Система кодування – це вивчити хоча б 10 образів на 10 цифр. Це мала система. А зачем я цифри вже вивчив, бо зовсім? Добре, це їх зазубрив. Ні, чого, вони мене пов'язали з іншим. Не з лебідями. Я не хочу, щоб ти зараз нові слова в послідовності клав на цифри, а я хочу, щоб ти замість цифр використав образи цих цифр. Розумієш? Бо цифру ти собі не уявляєш. Діло в тім, що ми мову вчимо, розумієш? Ні. Мова... У мене прив'язується до зовсім інакше. Виня. Механізм закладання слів в розум є послідовний, він має бути 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тобто по образах, але без цифр. Тобто порахуй мені від 1 до 10 не значенням 1, 2, 3, а значенням коло, лебідь, гори, стілець, гачок, вишня. То в мене навіть в українській вони так не зв'язані з цими образами. Я би мусив їх заново зв'язувати. От я кажу. Вишня це що, шістьоки? Так. Да, да. От я рахую до 100 образами в своєму розумі. Я в житті то не люблю. А для чого я це? Я один раз навчився, один раз кожного свій образ на свою цифру. І мені, наприклад, треба вивчити 100 нових грецьких слів. І я беру їх, і я їх прив'язую. Нове слово, образ цифри 1. Брат, ну так ти... Нове слово, да. Образ цифри 2. А як можна графу? Ти створив собі проміжну мову. Це ти її створив, ти її зазубрив. Це є демонічні костелі, якими ти закладаєш нову інформацію в розум і маєш механізм витягнення свого розуму цієї інформації. Яка різниця, що я... Різниця в тому, що якщо ти просто їх зазубриш, то через місяць без практики ти їх забудеш. А коли ти захочеш їх витягнути не зазубрані, а закладені в той спосіб, ти згадаєш образ цифри 1, і цей образ потягне за собою образ, з яким ти його зв'язав. З тим словом, яке ти хотів вивчити під цифрою 1. Може, ми не так розумно і правильно, але вони через це йдуть своїми Вони працюють, розум сам це все там формує. Да, це, да. А є методика конкретна, яка... Тобто це робиться свідомо. І коли він робить свідомо, 100 слів закладає за певною схемою, він так само ідентично всі слова витягне. Скажи мені, навіщо мені вишню до шістерки прив'язувати? Я обійний був. Вона ні в англійській, ні в українській. Цифра 6. Ні в цій не пов'язана. Цифра 6. Цифра 6. Образ цифра 6. Подібний на вишеньку з хвостиком. Зачем мені цей проміжний образ, я не розумію. Ну, це... 6 похоже на отакий от значок. Це буде six, це буде по-грецьки, як воно там буде. Хорошо. Ну, слово six ти не зв'яжеш, наприклад, з деревом. Да я і з вишенькою. А вишеньку з деревом ти зв'яжеш. Бо вишеньку ти уявляєш, а сикс ти собі не уявляєш. Ти мені пропонуєш замість одного слова запам'ятати три. Три. Це хоча три, а потім п'ять, десять. Ні, замість одного. Давайте, наприклад, я не знаю, чи у нас є ще час, але для прикладу. От зараз одне невеличку вправу зробимо. Я попробую, як це з грецькою працює. Ви називаєте от на 10 цифр. Грецьке слово на цифру 1 – це кол. Як кол буде? Кол, кожен собі по-різному цей кол являє. Грецькою як сказати? Кол – це що таке? Це кол? Це кол, це людей на кол саділи, як сказати? Ксіло. Ксіло. Ксіло, так? Кол. Ксіло. Кол. Друге, цифра 2 – це лебідь, як буде? Кулі. Ну, птічка. Ні, лебідь, не просто птічка, а саме лебідь, бо це лім, 2 подібна до лебідь. Щас, лі, лін, лін, щас. А тепер будь-яке слово з цієї дошки, будь-яку картинку беріть і малюйте за такими ключами образ, картину, яку ви створюєте в своєму розумі, як мультиплікатори. Да? Мультиплікатори, коли роблять мультики, вони роблять повний бред. Тобто це має бути ключ абсурда з збільшенням або зменшенням і з якоюсь дією. Тобто абсурд, преувеличення, преуменьшення і дія в русі. Наприклад, у нас є лодка, як буде лодка
Карали. Караві. А тепер ваша справа, слово караві. Караві. Прив'язати до кол. Ксіо. Ксіо. Тобто ксіо, спочатку перше ксіо, потім караві. І уявити це, собі це в розумі, що ця лодка як муха пливе через океан. Тобі за це гроші платять? Чекай, чекай, чекай. Це виглядає повна дурня, але дурня, оцей абсурд, він запам'ятовує наш розум абсурд, бо це не логіка. Діти в садочку бавляться, вони логічно не думають, вони абсурдно не думають. В них пасочка – це в них замок, а паличка – там це балкон розкошний. Понимаєш? В них картинка малюється. І коли я... От зараз ми зробили одну зв'язку. От, лодка, як муха, їде через океан, картинку уявили і зв'язали ці гесла. І забули, поїхали друге слово. Друге слово – цифра лебідь і киця, наприклад. Кицю з лебедем – теж абсурд, дія, привлечення, привлечення. Намалювали картинку – забули. І так до 10. А потім, коли ми захочемо згадати всі 10 слів, нам достатньо тільки згадати, ага, цифра 1 у нас кол, ми згадуємо кол, і в нас автоматично в пам'яті спливає, ми кол зв'язували з тою лодкою, тому що вона плила, вона мала рух і так далі. Потім нам треба згадати друге слово у нас було лебідь, ну, грецькою. А лебідь ми образно намалювали скицею, і вони там щось робили, якийсь абсурд. І так от, тобто система кодування дозволяє витягувати з пам'яті, ну, да, в даному прикладі, 10 слів. Як інтересно. Нічого не понятно, але інтересно. Непонятно, але здорово. Спочатку йде система шифрування. Коли ж це зашифровано? Є. Я, наприклад, рахую комбінаціями цих букв. Потім букви перетворюються в образ. Наприклад, N, V, R, C, P, H, це 1, 2, 3, 4, 5, 6, S, M, D, L, це 10. Вони кодують, я перепрошую. А потім закодовані ці букви в слова «ной», «вой», «рой», «пой», «чай» і так далі. Да, і вже ці слова… Треба грецько, а не це вивчити. Ну це українською, а так треба грецько. Не пайо. Не пайо. А потім, коли мені треба 1, 2, 3, 4, 5, то есть я «ной», беру слово «но» і зв'язую його з тим словом, яке я хочу вивчити. Мозг згорить? Нічого не згорить. Елементарно. У мене мозок навпаки. Нервові окончання множаться, розмножаються. Всі ці образи, вони розвивають розум. Та нафіга мені це розвивати цей розум? Мені треба запам'ятати «ена», «діа», «тріа». Ти будеш зубрити його. Нічого подобного. І забудеш, я ні разу не зубрив. Я не хочу, вона хоче, щоб я визубрив ті слова. Я не буду їх зубрити. Я хочу, щоб ви просто їх хоча б почитали. Мені не треба, щоб ви зубрили. А ви їх просто не відкриваєте. Я дивився один раз. І опа, автокрилено. Але я сьогодні я зрозумів. Я сьогодні, в мене перша, друга, третя особа замкнулися. В однині в чоловічому роді, я розумію. Але це я це застосовував в англійській школі, яку я мав у Львові. Наші студенти, ті, що хотіли запам'ятати більше 100 слів протягом одної години, вони приходили на курси мнемоніки, вони їх закінчували, там 10 годин тривав цей курс. Потім вони практикувалися вдома, а потім вони, коли йшли в спеціальну групу мнемоністів, які вивчали, вони вивчали, потім деякі доходили до 1000 слів, вивчали від одного заняття до другого завдяки цій схемі. Тому що вони створювали спочатку образ, цифра, як образ, потім англійське слово, друга зв'язка, і третє слово вони прив'язували переклад. Брали словник і, просто словник закладали в голову, так 1000 слів за годину. І вони вірили, що вони це можуть зробити, і вони це робили. Вони удачі. Бачили цю методу. На здоров'я. Якщо їм це треба, нехай. І це означає, що якщо б вони так далі, це треба мозок напрягатись, це треба практикуватись так само. Людина не думає мозком річ, це видумка. Ну як не думаю, я так думаю, я так можу запам'ятовувати. Ні, діло в тому, що це не мозком, але людина думає, серце зовсім інше місце. Ні, це метод запам'ятовування. Ну я розумію.
не думає. Я не бачу ніякого спрощення, тут не бачу. Це додаткових ще, ну, додаткових ще в три рази більше роботи. Бачили по телевізору, як оці виступають? Їм показують такі на дошці там багато цифр. І кажуть, скажіть будь-яку цифру, я скажу любі послідовності, слова. Вони використовують цю систему. Фіг там, вони з дитинства такі. Фотографічна пам'ять. Це все навчається, я тому вчитую. Ну, це кожна можна навчати. Клавдій Венедиктович, коли був дитиною, він такого брав, такого дивився, положив і розказував букву в букву. Да? Боже, і фотографічна пам'ять. Потім відбили. Уж багатьох такі є. І ці так само запам'ятують. Просто фотографічно. Тобто ти фотографуєш, ти її маєш. Можна, звісно, це паханіна. Це, а скажи мені, скільки з тих, що вивчили, типу, тисячі слів перекладають чи розмовляють? Ми прийшли до 6-го рівня. Да, рівні, знаєш, собі з бумажками можуть підкладати під цей. Скільки з них володіють мовою, скажімо? Вони всі дійшли до 6-го рівня англійського на наші курси. Вони вільно спілкувалися англійською. Вони вільно спілкуються? Да, вони чи вони дійшли до 6-го рівня? Дійшли до 6-го. 6-й рівень — це вільна розмова англійська. Шостий, що знаєш, такий шостий рівень говорка? Ні, не знаю. У нас, ну, перший рівень початковий, другий, третій, коротше, середній, четвертий — вище середнього, п'ятий — це вже вільна розмова, а шостий — це флуєнтлі, це взагалі свободне общення на любителя. Дякую. Молодці, слава Богу. Добре, що їм Бог помістить тобі. Я зроблю дуже радий. Не всі доходили до шостого, але ці, що позакінчували, вони дійшли і звали іспити. Скільки вмерло? Ніхто не вмер. Це все нормально. Навпаки, вони настільки розвинули образне мислення, що в них розум став набагато, знаєш, чіткіший. У мене розум, так? Я не знаю, от сьогодні яка зараз година? Вже майже 22-га, в 7.30, ніч не спав в поїзді, а в мене свіжі мозги. Я можу ще сидіти до ранку, скажімо так. От я не втомився в розумі. Чому? Тому що займаюся такими речами, воно в мене там плодяться, розмножаються нервні клітки, і вони навпаки. Людина не думає мозком, говориш. Ні, я за не про думаю. Не нервні клітки. Я про, ну, не знаю. Ну, його фело токімено. Токімено? Токімено — це що значить? Фело токімено. Я хочу токімено, я поняв. А що таке токімено, я не знаю. Токімено. Селінда, як і те, то така. Ваше незабутнє це. Деканіка. Прочитайте і вивчити все, що сьогодні. Токімено? А хто ідеали Селінда? Я зрозумів, то єдиний листочок у вас, так? І всі шеки. Тут є? ВВ. Звичайно. Кімено? Тут написано кімено іде. А є ще один? Ні. Екетер. Ні, я не бачу тут більш такого. Де не екетер? Немає. Проти Масима. Є це метро не закрився? Не бачу. Кімено. Це, так? Ні. Кімено. Ена. І ви хочете, щоб це читати? Не, ви верно. Село Ісіс, де ваш тепер колон. Село Ісіс, де ваш тепер. Чи ви могли би прочитати, да? Боріте, его дені по авто, его лео фелу на біавазу. Діяваси авто токі мене, ете его лео. Діяваси, це прочитайте? Діяваси авто токі мене. А це токі мене. Але кімено що значить? Тут пише кімено, але я не знаю, що це значить. Ті сімвені авто капу і не кімено. Ті сімвені... Кімено, знаєш, діваю? Тісім вені авто като і не кімено. Кімено. Що означає це? Като і не кімено. Авто і не кімено. Уривок. Порівку. Приблизно. Оце означає кімено, це оце. Ну це уривок якийсь, чи якийсь розповідь, чи що це. Текст. Текст? Кімено — це текст? Кімено — текст. Кімено — це текст, ясно. Іме. Фітітіс. Іме фітітіс. Іме фітітіс. Це дифтон, бачиш? О, і читається, як і.
Фітітіс. Іме фітітіс. Іме фітітіс. Іме. Іме мати. Фітітіс. Я не знаю, що таке. Наприклад, можна скажу. Кімоно. Текст. Я собі образ як створив. Уявив собі кімоно. Це одяг для боксера, да? І зробив цю зв'язку. Абсурд. Кімоно. Ручка. Пише текст. Все. Ця картинка запам'яталася. Забув. Коли мені треба буде згадати слово текст, ми подивимося на Клавдію. Я згадаю. Він... А Клавдія не знає. Я йому розказую, він не практикував в цьому. Конечно, що ви говорите? Да. А ми так узнаємо татуфельки знайомі. Я вам розказував минулого разу. Я не знаю, коли у вас був минулий раз. Цей метод використовують всі, тільки не так, як ти це описуєш. Не таким способом. Ти розумієш, що образи самі собі зв'язуються? Ні, це я вам дав одну схему 10 слів, а в мене образи букви, образи зовсім інші. Ти хочеш, не хочеш, образ в тебе виникає, коли ти чуєш звук. Так, і в кожному виникає. Тобто ти не мусиш прикладати ніяких зусиль до того, воно так влаштоване наше розуміння, наш апарат сприйняття. Пив'яфело на кото кіми досі. Я хочу почути цей текст. Гаразд, я буду читати. Іме фітітіс ма... Іме фітітіс. А? Фітітіс. Фітітіс. Мата... Ма... Матайн? Матаїно? Матіно? Окей, ми не напутим. Ромео. Масаї, Масіно, Масено, Масено Елініка. Іме фітітіс, Масіно, Масено, Масено. О, а Масено це урок, да, заняття? Учу. Учу. Масено Елініка. А чого ж з великої до букви то? Тому що ти не є просто. А, тому що крапочка перед тим, так? Да? Іме фітітіс. А що таке фітітіс? Усі сісти фітітіс, або я не сказала. Ага, ви є учнями, я вчителька. Хорошо. Іме фітітіс. Іме фітітіс. Іме мати. Іме це... На початку. Іме фітітіс. А далі ма... Я є. Я є? Да, хто там? Да! А, перепрошую, ми затримали, так. 10. 5 хвилин зараз. Ми з ним закінчуємо. Ми закриваємо. Як вам повезло? Нам повезло.